Цього року вищий військовий навчальний заклад підготував понад 40 випускників за рівнем магістр з ракетно-артилерійського озброєння та автомобільної техніки військ. Йдуть вони усі види і роди Збройних сил України, на них там чекають, і на них чекає важка, наполеглива робота. Продовжився урочистий захід вже на плацу військової академії. Лейтенантам були вручені дипломи і нагрудні знаки. Шестеро лейтенантів здобули дипломи з відзнакою, серед яких один золотий медаліст. Курсанти проявили себе надзвичайно добре. Нам, як керівництву факультету, не соромно за них. І ми впевнені в тому, що вони гідно будуть виконувати свої службові обов'язки. Випускники поклялися дотримуватися кодексу честі офіцера Збройних сил України. Далі – прощання з бойовим прапором академії. Емоції просто переповнюють. Це 5 років варто було того, щоб сьогодні стояти тут, на цьому місці, зі своїми товаришами. Я дуже щасливий, що ми всі дійшли до цього фіналу. На честь свята випускники подарували квіти своїм матерям та під музику військового оркестру запросили їх на танець. Бажаю йому мужності, сили, волі, успіхів у проходженні подальшої служби. По завершенні офіційної частини випускники востаннє у складі своїх курсантських підрозділів пройшлися урочистим маршем. Незабаром молоді військові спеціалісти будуть призначені на первинні офіцерські посади до військових частин.